У Виноградівському вищому професійно-технічному училищі номер 34 місцевий центр зайнятості спільної з різними підприємствами провели ярмарок професій як для учнів закладу чи інших освітніх установ, так і для тих, хто зараз у пошуку роботи. Мета цього заходу висвітлити майбутнє нашої молоді, які можна здобути професії, щоб вони зробили правильний вибір. На захід ми запросили наших роботодавців, найбільших роботодавців і таких роботодавців, які мають ті посади для працевлаштування, по яких професіях навчаються в коледжі. Окрім приватних підприємств, захід відвідали і прикордонники. Вони привезли з собою зразки сучасної техніки та зброю. З метою популяризації служби у Державній прикордонній службі. Служба у Державній прикордонній службі. Ми мешканцям Закарпаття можемо запропонувати службу на наших прикордонних підрозділах. І те, що протягом всього періоду служби їх нікуди не будуть приміщувати. Познайомили учасників заходу із Альфою – собака, без якого не обходяться на кордоні під час виявлення контрабандного тютюну та зброї. Продемонстрували прикордонники і сам процес. Перед кожною зміною вони проводять таке легке тренування із псом. Собачка має голосом. Учасники ярмарка кажуть, цілком можливо, що в майбутньому наважаться нести службу на кордоні. Я би хотів бути прикордонник. Цікаво, інтересно, подобається. Все можеш повозити. Хочу працювати на кордоні. Приїздили на ярмарок і рятувальники. Учням навчальних закладів розповіли, чим вони займаються, та запросили учасників дійства на роботу у ДСНС. Ми приїхали з метою для пропагування професії такої благородної, як пожежний рятувальник. В першу чергу ми стоїмо на захисті життя людей, нашого населення. Першочерговою метою нашою є пожежогасіння та ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій. Учасників ярмарку зацікавила робота та розвиток у різних сферах. Дехто вже відтепер знає, де хоче працювати у майбутньому. Я сюди прийшла, тому що хочу професію для себе тут не знайти. І є підходяща професія. Я б хотіла працювати у ресторані адміністратором. Мені ся полюбила дуже ця професія. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Викладачі вищого професійно-технічного училища кажуть, такі заходи допомагають випускникам визначитися із майбутньою професією, а безробітним відшукати свій рід діяльності. Завдяки таким ярмаркам наші вихованці, наші учні-випускники, ну мінімум 50% із них влаштовуються після ярмарки на підприємстві і продовжують працювати там. Такий ярмарок професій в Виноградові організовують не вперше. Працівники ж центру зайнятості кажуть, у планах тільки збільшувати кількість підприємств для співпраці і надалі допомагати молоді робити правильний вибір.